У Нікополі чоловік підірвав вибухівку у дворі дитячого садочку. Вибуховий пристрій правопорушник зробив самостійно та закинув його через паркан до шкільного закладу. Інцидент стався серед білого дня, коли діти перебували у приміщенні будівлі. Завідуюча дитсадком відразу заявила в поліцію. На місці події слідчі знайшли уламки невідомого вибухового пристрою і відправили їх на експертизу. Затриманий 37-річний чоловік, якого вже притягували до кримінальної відповідальності. В поліції кажуть, його підозрюють обґрунтовано, тож правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства. Санкція статті передбачає тюремне ув'язнення на термін до 7 років. Наразі вирішують питання про оголошення підозри порушнику і обрання для нього запобіжного заходу. Садик попав. Де ти петарду взяв? Купил фейерверк в магазине. За сколько? За 55 гривен. Или 45, или 55. Чего она отмотана была изолентой? Чтобы громче взорвалась. Кинул петарду еще. Взорвалась, я пошел.